Дай вам, Боже, здоров'ячко швидким телеглядачам. Низька русинська родина зібралася аж у Кам'янку. Знаєте, тільки дуже красні є такі купелі. Ну, або хочемо записати Марку Голубинську, а ще ми повіли, у тільки прийшла аж із Італії, вона їхня учасниця того ансамблю Іршава. Звати її Алла Семчерат. Я її так пам'ятаю, бо я її так учила. Ну, а кажуть, що у Італії є русинські села. Знаєте, ну то я собі подумала, раз там є русинські села, ну, та мені інтересно, уж як живуть тут ті русини там у Італії. А видимося, вже вона там стоїть. Аллочко, то не ти? Я. Солодка моя, дайте Бог рулечко, слухай, нічого це не змінила, така, як і зібила, слухай. Ну, та добре щось прийшла, слухай, на свою батьківщину, скучаєш? Дуже скучаю. Ну. За мамою, татом, за рідними. Скучаєш, так? А за Іршаву? За Іршаву теж. Ну, Іршава в мене сталася на все життя в моєму серці. Але дуже добре, що я в Італії попала в таке місце, що мені, як кажуть, напоминає постійно Іршаву. Тому що діалект, там, де я живу, дуже схожий з нашим діалектом. А як то це називає місто? То називається Резія. То є хороший, чудовий такий край. Ну, воно, як кажуть, воно селище. Складається з 5 маленьких сіл. І у них такий дуже цікавий діалект, як у нас. Так що я з моїм чоловіком, коли ми познайомилися, у нас, як кажуть, проблем не було общатися. Він говорив по своєму діалекту, а я по нашому, і ми порозумілися. Це дуже гарний дуже край, природа, каміння, високі каміння і гірська місцевість. Ага, добренько. Ну так ідемо, паненько, може присядемо десь, так? Так, Ти ідемо. переказуєш. Ну то й стоїмо, слухай, перед такого красного потика, епін такий, як і в Голубиному, слухай, що в Голубиному, що у Іршаві, у Кам'янці, всяде наші єднакі потички. Так ви ся мали і люди розуміти. Ти мені повідь, як ти попала в Італію? Я з моїм чоловіком познайомилася на концерті тут в Іршаві. Він приїжджав із фольклорним колективом з Резії. І так, танцюючи наші танці, танцюючи резіанські танці, отак познайомилися. Ну, а це зразу, слухай, у тебе було як? Ти рішилася все-таки поїхати в Італію? Я знаю, ця людина мені зразу якось полюбилася, і він дуже хороший чоловік. Я теж шукала другу свою половину. Я думаю, що нарешті я її знайшла, і це судьба, це так мало бути. Ну, знав, що ти там керуєш таким, знаєш, чоловічим хором. Як то ся стало, що тебе призначили керівником його? На одному з концертів я виконувала Іршаву, співала Аве Марію, і вони підійшли до мене і запросили на одну з репетицій. І кажуть, що вони би хотіли, щоб така гарна жінка і людина, щоб керувала їхнім колективом. І так я з одної репетиції, і тепер вже 5 років я керую цим колективом. Слухай, Аллочко, а не боялися все-таки чоловіки, і то є і італійці, то такі емоційні люди, ні? Ну, та не боялися бути керівником того ансамблю? Не боялася, тому що я знаю, з чоловіками приказувати, як казати, общий язик знаходиш зразу. Ще тяжче з жінками знайти общий язик, як з чоловіками. І вони дуже хороші люди, дуже доброзичливі, дуже душевні. Як кажуть, вони мені самі допомогли в цьому керувати цим колективом, вони мене підтримували. І тепер ми дуже розуміємося, в нас все дуже добре з хором. Ти казала, що там язик такий, є наш русинський. Да. Ну, а можеш якісь слова такі навести, як вони кажуть? Наприклад, вони кажуть сіль, і ми сіль, цукор, цукор, сир, сир, сметана, сметана,
У них, як кажуть, побутові всі розмовна мова, така як наша. Я думаю, як я попала з нашого діалекту і попала в такий самий діалект. Мені було дуже приємно. І, наприклад, я так не забуваю і свій діалект, і я з моїм чоловіком ми постійно спілкуємося на цій мові, на діалекті. Він на своєму, я на своєму, і ми розуміємося. І дочка говорить теж. А в на тебе діалекті. мамка і нянько русини? Да. У мене мамка і нянько, татко, вони русини, вони говорять, і постійно я розмовляла, і розмовляємо і по телефону, і постійно розмовляємо цією мовою. А зо мною зараз приказуєш по-українськи. А ну, Українськи. включися, не говори маленько українську, Я вже- давай по-русинськи. Як тебе сприйняли у твоєму колективі і як ти робиш із ними? Над яким репертуаром робиш? Колектив мене сприйняв дуже добре, тому що, по-перше, жінка. Вони чоловіки, у них такого ще не було. То постійно у них чоловіки командували, диригенти були. А це жінка, і повага, і як сказати, чоловіки кажуть, вони дуже чувствительні, і з ними треба працювати ще більше, як з жінками. Їх треба порозуміти. Дуже має бути порозуміння, і порозуміння. Надія Івановна, знала, що ваш колектив їздив до Алли Семчери у Італію. От будьте добрі, розкажіть свої враження, як вас там приймали італійці? Ой, це було супер. Це надзвичайна була поїздка. Ми зустрічалися з колективом Резія, якому вже більше 100 років. Вони давно засновані, але продовжують працювати, покоління змінюються. І це надзвичайно було цікаво, дуже гарно нас приймали. Алла, як вона нами опікувалася, ми в дорозі, вона постійно дзвонить, де ви? А ми в Словенії, а де ви? І так далі постійно вона питалася, як ми от цією дорогою їдете. І коли ми вже там перебували, постійно приїжджала до нас, ми зупинилися у гостиниці, вона нас поселила і запросила нас навіть додому до себе в гості. Це було надзвичайно, тому що ми бачили побут звичайній італійській сім'ї. Це було дійсно незабутньо. Там така природа, це Північна Італія, тобто гірська практично частина країни. І це зовсім інший побут, це зовсім інша природа. А Венеція, то взагалі Алла постійно з нами була цілий день. Вона нас супроводила, переводила нам, пояснювала, от сюди їдемо, давайте тут буде вам цікавіше, давайте, на чому то ми плавали? На невеличкому катерочкові. Да? Вона домовилася і ми бачили всю Венецію, тобто ми не лише основним каналом їздили, а й побічними каналами, там їх є дуже багато. І Венецію ми побачили з води, діти, це такий був восторг. Наталко, слухай, хочу зазвідати. Кажуть так, що там люди приказують так, як у нас тільки майже. Ну от якість ти чувствувала, тих людей, який взаємозв'язок був? Я хочу сказати, що ми, закарпатці, українці, дуже щирі люди, але наша щирість якась така передається через якусь енергію, через якісь такі риси характеру, такі рухливі. А італійці досить такі, знаєте, спокійні люди, такі, навіть так вже якісь місця зустріли з Аліним чоловіком, він дуже спокійний, такий розважливий. Ні, я все думала, що італійці самі, слухай, емоційний народ, а ти кажеш, що вони спокійні. А, північна, так. Там вплив Австрії і вплив Словенії. І тому ми зразу виїхали, зразу Словенія. Значить, тому там багато спільних таких слів слов'янських, як Алла вже говорила, що там вона розуміє, що таке цукор, що таке, тому що в нас спільні корені у словах. Так що дуже-дуже з ними легко спілкуватися в такому плані. І вони трошки відрізняються від тих корінних італійців. Тому все-таки, що це Північна Італія, вплив Австрії і Словенії. Ви знаєте, що ми попали на спокійних італійців, бо що би було, якби ми попали на енергійних італійців,
наші енергії би, я не знаю, бурлили в Італії. А так ми файно, спокійно провели час і щасливо приїхали додому. Добре, щасливо. Файно ти каже, провели час. Ну, а мене інтересує ж як? Це співали сте, якісь ти співанки, це щось є похоже, це не є. Повністю ми дали програму, вони дуже були зацікавлені. Вони лише на фуршеті свої пісні співали, і ці всі музичні номери, це в них дуже-дуже специфічне. Не було якоїсь співанки, щось те в'єнно співали? Іршаву Алла їх навчила співати по-нашому пісню Іршава, і це було незабутньо. Вони це знають, ми це знаємо, і це було настільки гарно, незабутня зустріч. І кажу, ці всі екскурсії вони назавжди опікали, настільки тепло все було. В мене нема навіть слів передати ці всі Аллочка, думаю, що завжди із вдячністю про вас згадує, споминать. Як думаєте, у творчості, що найбільше цінної у Алли? У творчості вона дуже комунікабельна, це дуже така важлива риса для спілкування із своїми підопічними. От вона керує хором, і я бачила, як вона з ними спілкується спокійно. От вона їх запитала, да? Але так, знаєте, вони її слухають, там вже чоловічий хор, мужчини, і вони настільки гарно до неї відносяться, і видно, що вони дуже її поважають, вона дуже шанована людина в тому окрузі, тому що був і мер того містечка, де вона проживає, з нами зустрічався, був на концерті. І наші номери він так дуже гарно приймав. Танцював, прямо сам виходив і підтанцьовував. І так само інші вже глядачі. Вони дуже нас гарно прийняли. Дуже. Велике спасибі і її чоловікові. Дуже хороша, гарна дівчинка в неї. І саме головне, що нашу мову вони не розуміють. Або коли ми співаємо, коли ми танцюємо, настільки нас публіка сприймала щиро, оплески були бурхливі, крики, браво, бравісімо, то просто нам було дуже приємно, що вони нас не розуміють і так файно вони нас приймають. А саме головне при зустрічі з Аллою сьогодні, я так собі подивилася, думаю, стала настояща італійська пані. В неї лишили наші манери, все. Но вже як збоку, якби подивився, то вже би казав, дійсно, людина видко, що живе за кордоном. Щось у неї вже не в той, не такої, як у нас. Мислю, що ти не права, Наталку, бо Аллочка як була наша русинка, так все й стала. Вплив культури дає за себе знати. І кажу, ми ще дуже хочемо подякувати всьому колективу, Резі і Алі, і сім'ї її за те, що ми ще змогли 3 дні в Венеціанському заливі, затока така, відпочити, покупатися у Середземному морі. Це було незабутньо, пофотографуватися, відпочити. Прямо такий гарний кемпінг був, де ми змогли поставити свій автобус і гарно відпочити. Незабутня поїздка. У нас, наприклад, тільки в наших русинських селах, то у нас культ чоловіка. Мамка саме казала, що не Бородюко помни, що мама і жона мають держати честь чоловікові. У них теж так? Чи жону керують там? У них якось рівноправ'я йде. У них такого не є, що чоловік держить. У них рівноправ'я. То я думаю, то в цілій Італії так. Рівноправ'я. Жінка і чоловік рівноправ'я. Вони можуть такого, наприклад, як у нас колись давно, мені розказував мій чоловік, у них командував все чоловік. Так як у нас, у них наші традиції були. Уже тепер, як уже Італія, наприклад, як ця частина, ця Резія, вона колись відносилася не до Італії, вона відносилася до Австрії. Так, ще частина, ця територія. І у них всі традиції точно такі були, як у нас. Наприклад, Різдво як у них празднують? Різдво у них теж так празднували, як у нас. Тільки у них тепер традиції, наприклад, вже йдуть, вони стараються їх підтримувати і все. Але ж Італія, вже вони, як кажуть, багато таких, що поженилися з італійцями.
І вони мусять, як кажуть, робити Вже. так, вже робити так. Але колись у них було точно так. А вас у родині, ну як Різдво починаєте? Розкажи мені маленько подробно, Май. Ну як ми Різдво починаємо? Йдемо ранком, йдемо всі в церкву, там є меса, діти співають. У мене є дитячий хор, і вони співають 10 пісень. По-русинськи. По їхній порізянській мові, то все різянська мова. Вони дуже, як А це кажуть, визнана така стараються. мова? Визнана, цього року їй дали премію. І у них є фольклорний ансамбль, якому 170 років. І йому дали золоту медаль, президент вручав їм цього року, в 2009 році. Там визнають русинську. Визнають бо у нас в Україні русинську. раз поки що не визнали, але Ні, надіюся, що визнають і нас. визнають, вона дуже визнана, і її вони дуже дорожать цією мовою, Ага, чистуються. чистуються. Ну, знав, що ти почала розказувати, що маєш дитячий колектив. А як діти? Що це люблять співати? Діти дуже люблять співати, і що дуже добре, що діти хочуть співати різянською мовою. Вони в тому зацікавлені, їхні батьки, їхні бабки. І вони то хочуть, вони самі предлагають мені, ану таку пісню, ану таку пісню. І що добре, що вони пишуть всі поезії, діти, по-різянськи. І один композитор із Удине, він це все Гармонізують? гармонізує і на голоса, і то все. І це дуже хороший приклад для других, що діти пишуть самі поезії, і вони їх так співають. Вони свої чувствують. поезії, як чувствують, вони їх співають уже гармонізовано. Алочко, так, нараз я так от хочу розплох застати. Це не забила ти нашу русинську, слухай, співанку? Бо приказуєш по-українськи майже. Не забила. А ну, Такої яка це ти- не забивать. яка ти, слухай, прийшла нараз на голову, а ну давай заспівай. Мгм. Давай. Мамко моя солоденька, і ти була молоденька, ти любила мого нянька, я як тепер люблю я Іванка. Ти любила мого нянька, я як тепер люблю я Іванка. Йой, як красно, слухай, так мися полюбила. Ну, та ти молодець, слухай, файно співаш, слухай. Не забилась, Не забила. бо помню, що ти ся вчила в музичному училищі. Кого найбільше споминаєш відти? Наталю Миколаївну Куклішину. То, як кажуть, то мій ангел, хранитель, і я її буду пам'ятати на все своє життя. Це людина, якої серце, велике серце. І вона кожній дитині, яка в неї вчиться, вона дає своє, вона своє дає. Вона дає всю себе і все своє. І воно ніколи не забудеться, а тільки дає сили. Коли я працюю з дітьми, з чоловічим хором, і я все її настанови, я постійно все вспоминаю. Дай їй Боже здоров'я, і щоб много-много років навчала дітей. Ага. Так, ну, ми думаємо, що лише Іванком сьогодні будеш. Може, ще якусь співаночку, слухайся, напомниш. Ну, нагадайся. Я знаю, яку так можу співанку ту, що я співала у училищі, може щось Давай, таке. хоч щось, ну, хоч що, немає значення. Один Співанка то куплетик. співанка. Ай, ну давай маленько. Мати сіяла сон під моїм під вікном, а вродив соняшник, і тепер хоч бур'ян чи туман, а мені соняшно. Ну, дуже красно дякую. Видиш, що скучаєш за мамку, бо всі співанки, слухай, присвячені мамці. Мамці. Але думаю собі, що все-таки
Добре, коли чоловік іде у світ, добре, коли чоловік узнає світ, а ще ліпше, коли він, узнавши світ, не забуває своє. Алочко, сонечко, дорогенька моя, я тебе вітав, то, що на нашій землі. От, і дуже ти красненько дякую, що ти не забуваєш нашу русинську бесіду, не забуваєш наші русинські співанки. Дай тобі Бог такої мудрості надали, аbyś чужого ся навчала, а своє чистувала. Спасибі. вам теж. А вам, чистовані телепозирачі, хочу нагадати, що низьки ми спілкувалися з Алочкою Семчерою. Як тепер кити по-італійськи? Алла Семчера. Семчера, а Да. чоловік? Мадотто. Мадотто. Алла Семчера Мадотто була низьки у русинській родині в гостях. Будьте здорові і щасливі, майтеся фест.